керівника. Бажаю нам всім успіху, щоб наша робота була плідною, справедливою, тому що насамперед ця робота вона пов'язана з відновленням справедливості. І думаю, що у нас в зв'язку з тим, що є нормальні традиції відносно побудови цього дрячого органу, дрячого конституційного, то ми з вами будемо плідно працювати без зайвих якихось рухів, платформа, цілеспрямована, цінуючи час один одного. Дякую за увагу і пропоную продовжити наше засідання.